Румунія отримала несподіване підсилення у своїй протиповітряній обороні завдяки американському комплексу для боротьби з дронами «Емлиц», який був розгорнутий у складі 101-ї повітряно-десантної дивізії США, частини якої зараз перебуває в країні. Посольство США у Румунії повідомило, що тиждень тому відбулися перші випробування цієї системи на полігоні Кап'юМІДе. Наразі у Збройних силах США обмежена кількість комплексів Емлец, і на першому етапі планується закупити лише 45 одиниць. одиниць. – «Mobile Law Integrated Defeat System є найновішою антидроновою системою у Збройних силах США. Вона об'єднує в собі різноманітні засоби, такі як власна радіолокаційна станція антепеку 50, тепловізійні сенсори, засоби пеленгації. Системи радіоелектронної боротьби та автоматична гармата калібру 30 мм Екном 914. Поява ЕМЛИДЗ у Румунії була досить очікуваною, оскільки ця країна член НАТО вже неодноразово потерпала від атак з використанням російських дронів шахид. Це свідчить про те, що ці атаки стали систематичними та спланованими. Нагадаємо, що пізно ввечері, 28 березня, російський дрон-шахит 136 вибухнув за 5 кілометрів від міста Брайла, яке налічує близько 200 тисяч мешканців. Цей випадок, здійснений на відстані понад 100 кілометрів від кордону з Україною, свідчить про намірну провокацію з боку Росії, оскільки жоден шахит не був запущений у напрямку Одеської області, а такі дрони не можуть просто так промахнутися. Ставте лайк, коментуйте. Підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!